Новий масований наліт безпілотників на Росію. Цього разу на мушці літальних апаратів опинилися одразу 4 великі НПЗ ворога. Мішенню стали нафтопереробні заводи в Рязанській, Нижегородській, Ростовській та Ленінградській областях. Горіло там яскраво, тому пропоную роздивитися ці кадри та обговорити всі подробиці надзвичайної великої бавовни у цьому випуску. Ви на каналі «Сейчас», нумо запалювати. Почну з загальної інформації, яку станом на ранок 13 березня дає Міністерство війни та вбивства, або ж формально Міноборони РФ, дослівно, що ці понаписували. Черговими засобами ППО 58 БПЛА перехоплено та знищено над територіями Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ленінградської, Рязанської областей. Лише не уявіть собі, як агресори моляться на свою так звану оборону неба. Але тепер спустимося із побєдних мечтаній росіян до жорстокої для них самих реальності. Отже, виявляється, є такий пропущений у Рязані. Під ударом опинився тамтешній нафтозавод. Місцеві жителі кажуть, що по об'єкту вдарили щонайменше 3 бойові дрони. Влада області підтвердила інформацію про атаку. За даними їхніми, в результаті того, що сталося, постраждали 2 людей. На місці очікувано розбурхалася пожежа, рятувальники долучилися до її гасіння. Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как въехали, и прям вот загорелось перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим, и Рязанский завод въехал. Джерело анонімного пабліка ВЧК ОГПУ каже, що оскільки на нафтозаводі «Рязань-Нефтєпродукт» пошкоджено кілька технологічних комплексів із переробки нафти у прямогонний бензин, наслідки можуть бути серйозними і позначаться у вигляді дефіциту бензину аж в московському регіоні. Саме з Рязанського НПЗ до російської столиці йшло багато палива. Але це тільки крапля в морі. Наступним під прицілом опинився НПЗ «Укстово» – це Нижегородська область. А також підприємство у населеному пункті Кіріші Ленінградської області. Влада заявляє, що виробництво працює в штатному режимі, жертв і руйнувань нібито немає, а наслідки на місці падіння локалізовані та усунуті. Ну і доукомплектував цю неперевершену четвірку Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Губернатор Василій Голубєв написав, що навідувалися на НПЗ 3 дрони внаслідок роботи чергових систем РЕП. БПЛА впали на територію цього підприємства. Загиблих та поранених немає, а технологічні об'єкти підприємства припинено. Судячи з відеомережі, наслідки цих атак були доволі суттєвими. До речі, цей та решта заводів входять у топ-5 найбільших у всій Російській Федерації. Чи минулого шороху наробили дрони і у Воронезькій області, тут, увага, регіон атакували аж 30 БПЛА. У Бутурлинівському районі пошкоджено трансформаторну підстанцію, частина районів міста опинилася без світла, а в Радянському зруйновано покрівлю магазину. В самому місті Бутурлинівка було чути ще й стрілянину, повідомляють місцеві жителі. І все це вони назнімали на відео, давайте і ми побачимо. На глазах тільки що бахнуло десь над домом. Ух ты, ё... Где-то еще при Донской. Зачепило і південно-західний ринок в обласному центрі. Про це повідомляють локальні пабліки. Туди впали уламки кількох апаратів. Базар перекрили, поліцейські очепили територію та не давали відвідувачам проходу. Наслідки падіння уламків на цьому базарі показали у мережі: розвалені ядки, погнуті конструкції та розкиданий товар, який посипався зі стелажів. Такі от можна зробити висновки з того, що ж відбувається в епіцентрі бабаху. Та що там взагалі той ринок? У мережі додають, що націлились крилаті апарати на авіабазу ВПС РФ у Бутурлинівці та військовий аеродром у Воронежі. Про це говорять і анонімні джерела та передають українські видання, зокрема «Українська правда» та «Радіо Свобода». Ці от інформатори, які побажали залишитися інкогніто, підтвердили, що атаки на об'єкти Російської Федерації є продовженням низки спецоперацій по російських НПЗ, які раніше розпочала СБУ. Далі пряма мова.
Ми системно реалізуємо детально прораховану стратегію по зменшенню економічного потенціалу РФ. Наше завдання – позбавити ворога ресурсів і зменшити потік нафтових грошей та палива, які Російська Федерація направляє безпосередньо на війну, на вбивства наших громадян. Кінець цитати. Також про нальоти повідомляли губернатори Курської, Білгородської та Брянської областей. Там прийшлося від 6 до 8 БПЛА над кожним регіоном. Зокрема, у Білгороді безпілотник атакував будівлю ФСБ, пишуть місцеві ЗМІ. Ще один БПЛА врізався у багатоквартирний будинок, постраждалих нібито немає, про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Такий ось вигляд має це помешкання, крім фасаду та покрівлі будівлі, вибух пошкодив стіни зсередини. На них залишилися сліди від кіпцяви. Не виходіть сюди, зараз прийдуть. Додам до цього, у Шебекінському міському окрузі Білгородської області 45 тисяч людей залишилися після обстрілів без електрики. Отже, щойно ми говорили про результати ночі. Але ж, і сьогодні зранку для російських ППО теж було чимало роботи. Ще 7 дронів збиті над тією ж Білгородською, Воронезькою областями, про це заявили в Міноборони РФ. 3 безпілотники збиті в Ростовській області, каже губернатор, і ще чули вибухи у Пскові. Але це, як стверджується, навчання, зазначає голова регіону. Я вас прошу написати свої коментарі і враження щодо такої гігантської бововни і аж такого сильного удару одразу у 4 об'єкти, одні з найбільших у Російській Федерації. Будь ласка, спускайтеся в коментарі під відео, натискайте на свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Сейчас». І нагадаю, що учора дрони знову ж таки летіли на 2 нафтових підприємства ворога. Давайте разом згадаємо, як це було. Для цього можемо переглянути попередній випуск. Тому не перемикайтеся, аби скласти для себе цілісну картину. Дивимось разом. Просто в яблучко. У Росії рекордно великий за розмахом географії наліт дронів. Протягом цієї доби десяток ворожих регіонів були атаковані безпілотниками. Після удару горять нафтобази в Орловській та Нижегородській областях. А ще уражена адмінбудівля на Білгородщині. Всі деталі розберемо разом упродовж наступних кількох хвилин. Підпишіться на канал «Сейчас», залишайте свою вподобайку і поїхали. Отже, у ніч проти вівторка, 12 березня, Росія пережила чи не наймасовіший випадок дронової атаки. За даними ворожого Міноборони, аж 25 БПЛА літакового типу летіли на кілька областей. Там стверджують про нібито перехоплення та знищення за допомогою засобів ППО, зокрема, 2 БПЛА над Московською, 1 над Ленінградською, 7 над Білгородською, 11 над Курською, по 1 над Брянською та Тульською та ще 2 над Орловською областями. Якщо ви помітили, я зазначила не десяток, тому зупинимось на кількох із них окремо і далі додам ті землі, які не залишилися без уваги крилатих гостей. Чи не найбільше дісталося місто Орел? Там після візиту НЛО загорілася нафтобаза. Про це сповістив губернатор Андрій Кличков. Після падіння дрону евакуювали 17 людей із 2 сусідніх багатоповерхівок. Все це відбулося вночі. Займання на об'єкті паливно-енергетичного комплексу фіксували ще о 2:30. Але чорний стовп диму виднівся навіть станом на о 12:30 вівторка. Як пише проект «Астра», за даними їхнього співрозмовника, на підприємстві АТ «Орел Нафтопродукт» внаслідок атаки було пошкоджено резервуар об'ємом 2000 кубометрів, у якому було 150 тонн бензину. Виявився витік нафтопродуктів, а ще, як з'ясувалося, дрон був не один.
Після падіння другого БПЛА, яке сталося за півтори години, пошкодження отримали ще дві виробничі будівлі на території підприємства. Ну а поки люди в паніці тривожаться через дим, пропутінський ставленик на чолі області стверджує: задимлення, що виникло, не становить жодної небезпеки і є наслідком роботи пожежних служб. Постраждалих немає, ситуація перебуває під повним контролем. Кінець цитати. Схожа ситуація у Нижегородській області, яка по правам може конкурувати з попередньою, в питанні того, а кому ж насправді дісталося більше. Там так само рано вранці, у вівторок, безпілотник атакував нафтопереробний завод «Лукойл» Нижегород «Нефтеоргсинтез» у місті Кстово. Дивимося, слухаємо коментарі очевидців з місця. Без прикрас. На пілотник, рядом з моєю роботою. На валон. Йов, диміщ. У «Лукойлі» повідомили, що робота технологічної установки тимчасово зупинена у зв'язку з інцидентом. Йдеться про первинну установку перероблення нафти АВТ-6, потужність якої становить близько половини від перероблення всього підприємства. Нині видання Reuters із посиланням на два джерела повідомляє, що після удару і цього разу НПЗ серйозно постраждав. Він переробляв понад 5% нафти в Росії і взагалі є четвертим за обсягом переробки по всій федерації. Також підприємство переробляє близько 5 мільйона тонн бензину, що становить 11% від загального обсягу виробництва в Росії. Ще 6,4 дизельного пального, 5,6% мазуту і 7,4% авіаційного пального України. У Білгороді Збройні сили України нібито атакували безпілотниками комерційне підприємство та магазин. Внаслідок вибуху в будівлі вибиті вікна та посічено фасад. Також пошкоджено 4 легкові автомобілі, про це розповідає місцевий чинуша В'ячеслав Гладков. А ось і сам момент прильоту. Його виклали у мережу. Дивимось разом. Згодом той же Гладков дописав, що ураження отримали ще й залізничний вокзал, дах торгівельного центру, куди дрон впав, і адмінбудівля, мерія Білгорода. Постраждали дві жінки, одна зазнала осколкових поранень, а друга – контузії. У будівлі вибиті вікна та двері. У Брянську проходять нібито якісь там профілактичні заходи щодо попередження терористичних дій. Так, про це розповів головний по цій області. Російський губернатор регіону не навів подробиць, а місцеві пабліки пишуть, що у місті перекрито кілька вулиць. Ну, стоїмо, двинутися невозможно. Я навіть не знаю, що там могло произойти. В три ряда і взагалі без движення. Російське Міноборони не говорило про переполох у Воронезькій області. Але розкажу вам про нього я. Влада місцево попередила про можливі атаки безпілотників. Там була навіть оголошена в день ракетна небезпека. Такий от рінгтон радував місцевих меломанів. Давайте слухати. Тим часом області почали скасовувати масові гуляння із нагоди свята Масляна через складну оперативну обстановку. Від розважальних програм відмовилися у Росоші, селищі Паніно та Бутурлинівському районі. І аби замкнути топ-10, глава адміністрації Таганрога Ростовської області Андрій Фатаєв заявив про атаку БПЛА на своє місто. Знайдіть місце без вікон, сядьте на підлогу, написав градоначальник. Згодом він заспокоїв, нібито все відбили і нібито відпрацювала ППО. Ну а підбиваючи підсумки побаченого, додам, що на це, власне, говорять у нашій українській розвідці. Отже, представник ГУР Андрій Юсов заявив, що всі об'єкти, які Росія використовує у воєнних цілях, можуть зазнавати атак, подібних на ту, що відбулася. Далі пряма мова.
Відомо про гуркіт і бавовну, і інші інциденти на низці військових об'єктів, які використовуються ворогом у військових цілях, зокрема для забезпечення окупаційного угруповання росіян в Україні. Все те, що використовується у військових цілях, так чи інакше, з ними трапляються такі інциденти, сказав пан Юсов. Ну що ж, а яку реакцію на такі от масові нальоти літальних апаратів можете дати ви? Будь ласка, всі свої емоції, всі свої коментарі залишайте під цим роликом. Так само нам буде приємно, якщо ви будете залишати вподобайки, підписуватися на канал «Сейчас» і тиснути на дзвіночок, аби не пропускати гарячих оновлень і миттєвих сповіщень. Ще побачимось!